за результатами голосування виборців Володимир Зеленський набирає трохи більше 30% і суттєво випереджає Петра Порошенка, у якого 16%. За ними йде Юлія Тимошенко із 13% голосів. Явка на виборчих дільницях Дніпропетровщини була небачено високою – майже 66%. Володимир Зеленський дістав найбільшу підтримку саме у нашій області. За нього проголосували 45% мешканців. 8% віддали свої голоси за чинного президента. Лідером Порошенко став в Івано-Франківській, Львівській та Тернопільській областях. На Донеччині та Луганщині лідер голосування – Юрій Бойко. Результати зі спеціальних дільниць на фронті відрізняються від загальних по Україні. Військові віддали майже однакову кількість голосів Зеленському та Порошенку. Голова правління Комітету виборців України Станіслав Жолудів зазначає, перемога Зеленського у першому турі є передбачуваною, але соціологи не очікували такого великого відриву в голосах від Порошенка. Молодь, яку вважали пасивною, додала шоумену 5%. Крім того, картина минулих виборів повторюється. Південні і східні регіони віддають перевагу одному кандидату, а захід – іншому. Зараз ми живемо з вами в абсолютно демократичному суспільстві. Бо жоден з кандидатів, жоден з навіть важковиків, які у нас брали участь у перегонах, нічого не зробив або намагались, але це не вплинуло на те, щоб Володимир Зеленський, чинний лідер перегонів, або поступився своїми позиціями, або їх втратив.